У студії новин для вас працюють Василь Скрипка та Світлана Магас. Вітаємо. Сьогодні розповідаємо про такі події. В дитячій поліклініці номер 6 рахують збитки після вчорашнього підтоплення. Просто йшов фонтан і все заливало. Ішла нечиста вода і брудна вода. Косів чи Матеївці, у яку громаду мають увійти села Трацької сільської ради? Коли ми побачили розвиток сусідніх сіл, а тут абсолютно нічого не робиться. Міський голова Франківська вручив газовикам мішок цементу, звинуватив у неякісних роботах. Я буду отримувати на виконкомі, на засіданні мішок цементу, аби гарно заробляв. Вода по щиколотки, зламаний комп'ютер та пошкоджені меблі. Так вчора завершився робочий день у працівників дитячої поліклініки номер 6, що на вулиці Молодіжній, 50 у Івано-Франківську. Вода прийшла після зливи, проте, за словами медиків, це уже не вперше. Причини затоплення з'ясовувала Олександра Берчак. Медики 6-ї поліклініки самотужки прибирали воду та виносили меблі після зливи. Аварійна служба прибула лише через півтори години. Сьогодні лікарі рахують збитки. Сьогодні ми маємо що? Паркет, звісно, знизу у нас пошкоджений, настільки, що линолеум весь зморщений і вода ще проступає з тої сторони нашого приміщення. Столи всі понабухали, столи були абсолютно нові, ми не знаємо, що нас чекає далі. Пеленальний столик, на якому оглядаються діти дорогу, так само пошкоджений і сьогодні вже не працює комп'ютер. Капітальний ремонт з заміною каналізації та оновлення меблів у поліклініці зробили 2 роки тому. Завідувачка відділом педіатричного відділення номер 6 Наталія Чигур розповідає, що коли йдуть сильні дощі, потік води не встигає виходити по трубах і їх просто розриває. Причина, на її думку, у даху, адже він плоский. Трубу вирвало і на діаметр труби просто йшов фонтан і все заливало. Ішла нечиста вода і брудна вода, і ми хочемо, щоб нам хтось допоміг в цій проблемі. Чи труби треба поміняти, чи ліньовку треба поміняти. Ми, враховуючи те, що ми медики, ми вже стаємо сантехніками. Ремонт у медзакладі виконували на замовлення Департаменту охорони здоров'я. Ми звернулися за поясненнями до начальниці міського управління охорони здоров'я Марії Бойко. Проте вона відмовилася коментувати ситуацію, посилаючись на некомпетентність у даному питанні. У прес-службі водоканалу кажуть, що їхньої вини тут немає. Немає вини водоканалу, в зв'язку з тим, що водоканал перш за все не відповідає за внутрібудинкову мережу і водовідведення. В зв'язку з тим, що інтенсивні опади і вода швидко стікала з даху, і напевно, що мала система лівньовки, яка в них приймає таку велику кількість дощу, вона просто почала на швах протікати. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків сьогодні під час оперативної наради звинуватив у неякісному ремонті поліклініки свого першого заступника Миколу Вітенка, представників управління капітального будівництва та водоканалу. Тому, хто підписав технагляд, догану зразу, а можна і звільнити. Мені прізвище того, хто підписав там робот. От даємо вам тиждень часу, щоб там не топило. Не знаю, розбивайте той ремонт, що переробляв цей. От Микола Іванович, ВУКБ і водоканал. Тиждень часу, щоб там зробити роботу, щоб воно не текло. І за свої гроші відновити. Олександра Берчак, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. На відрізку дороги Ільці-Буркут сьогодні вранці стався сув ґрунту. Приблизно годину довелося чекати автомобілям у черзі, поки його ліквідовували. Про це повідомив голова Бистрецької сільради Микола Хімчак. По обидва боки утворилися кілометрові черги. Сув стався поблизу села Бистрець. Близько 11-ї години працівники державного підприємства «Дороги Прикарпаття» його ліквідували. Рух транспорту відновили, втім екскаватор продовжує там працювати. Депутатка Бистрецької сільради Марія Мартинчук нашим кореспондентам розповіла, що цієї весни та літа суви траплялися неодноразово. Деталі у коментарях. Від тої повені дуже небагато часу пройшло, і знову село зараз майже чуть не зірвало, що знову треба дороги відновили, лишень відновили. Ну і то так, лише відновили дорогу, бо щоб сказати, що добре дорога зроблена, то ні, там небо проїжджає, а так малий транспорт ще не у змозі доїхати до кінця, щоб люди там мали ще добру дорогу, то ще дуже важко. Дорожні служби відреагували чітко зранку.
Трактор був наданий один і другий. Ну, що в селах вони зробили. Але там нереально, бо там зверху ціла гора їде. Там просто треба робити великі габіони. Ну, це треба, щоб просто влада вмішалася, і то не на місцевому рівні, а на великому рівні. Бо там треба дуже великі кошти. Мішок цементу представнику акціонерного товариства «Івано-Франківська ГАЗ» подарував сьогодні міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Вручив його публічно на оперативній нараді. Зі словами, щоб якісно і вчасно заробляли розкопки. Міський голова каже, що має намір такі подарунки роздавати підприємствам, які погано закопують ями після ремонту комунікацій. Відтак, перший мішок цементу вручив газовикам. Хто погано заробляє, буде отримувати на виконкомі, ну, на засіданні мішок цементу. Аби гарно заробляв. Тому що, ну, насправді люди багато звертаються, тому цей мішок будемо передавати. Прес-секретарка Івано-Франківського ГАЗу Галина Цап пояснила, що причина неякісних розкопок в підрядних організаціях, які недобросовісно виконують свої обов'язки. Перед початком розкопок Івано-Франківськгаз відкриває ордер на проведення робіт та паралельно укладає договір з підрядною організацією на відновлення дорожнього покриття після завершення робіт. На жаль, підрядна організація не завжди вчасно та добросовісно виконує взяті на себе зобов'язання, у зв'язку з чим є незакриті розкопки. Наша компанія розуміє, що така ситуація створює незручності для мешканців міста, тому посилить роботу з підрядною організацією. Якщо не допоможе, змінить підрядника. Представник громадської організації «Центр політичних студій», яка досліджує діяльність міської влади, Михайло Джогола, каже, що у міського голови достатньо важелів впливу на юридичних осіб та підрядників, які закопують розкриті ями після ремонту комунікацій. Він пояснює, що такими діями міський голова не тільки створює собі безкоштовну політичну рекламу перед виборами, а й відвертає увагу від недавніх подій, які викликали суспільний резонанс. З'явилася інформація про те, що біля ЦУМу з'явилися МАФи. Кінцевими власниками є два депутати від ВО «Свобода». Великий шквал негативних коментарів, інформаційний привід з'явився. І його треба було якимось чином перекрити. А вчора сталася гроза, і під мостом на Пасічні з'явилася величезна калюжа, машини не можуть проїхати, велика проблема. Але місяць тому, коли були паводки, коли була повінь, мер казав про те, що колектор майже готовий, його от не встигли запустити. І місяць його теж не запускали. Теж з'явилися і політичні конкуренти, які його почали критикувати. На Івано-Франківщині судитимуть посадовців Рогатинського лісгоспу за службову недбалість. Депутат сільської ради, який працює майстром лісу, а також його двоє спільників, лісничий і помічник, допустили незаконну порубку дерев на своїй території. Цим державі завдали шкоду на суму понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Про це кореспондентам Суспільного повідомила речниця обласної прокуратури Юлія Білик. Прокуратурою Івано-Франківської області затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно посадовців лісгоспу за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Йдеться про Рогатинський лісгосп. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювалося територіальним управлінням ДБР, розташованим у місті Львові, а оперативний суповід – управлінням СБУ Івано-Франківської області. 5 сіл Трацької сільської ради, що на Косівщині, досі не можуть дійти згоди, у яку об'єднану територіальну громаду їм входити. Одна частина громади хоче до Косова, інша – до Матеївців. Галина Марічин сьогодні була на місці та спробувала розібратися у цій ситуації. До складу Трацької сільської ради входять 5 населених пунктів – Трач, Цуцулин, Кривоброди, Гуцулівка та Корости. Ігор Спольницький проживає у селі Трач Косівського району. Чоловік проти приєднання до Матеєвецької об'єднаної територіальної громади. Він виступає за приєднання до Косівської ОТГ, адже розповідає, у цій громаді більше перспектив. Громада, яка буде в Косівському районі, буде налічувати десь більше 75 тисяч жителів населення. Якщо по індексу на душу населення брати, то, звичайно, що не можна порівнювати з нашими сусідами Матеєвецькою ОТГ. Тобто нашими селами підсилили села Запруття. Весняний цей паводок зразу вже показав, наскільки ми безсилі перед стихією і є зразу вже відрізаними від центру, який передбачається, ну, ОТГ у селі Матеєвець. А з Косовом ми зв'язок безпосередньо мали.
Надія Семенчук з села Цуцулин. Жінка показує списки з підписами жителів Трацької громади, які виступають за приєднання до Матиєвецької об'єднаної територіальної громади. Каже, що громада тричі збиралася на збори, але сільський голова жодного разу не прийшов. Коли ми побачили розвиток сусідніх сіл, а тут абсолютно нічого не робиться, ми звертаємося до голови сільської ради із заявою, просимо, організуйте схід селян, проведіть обговорення, щоб ми знали, куди ми маємо йти. Він заяву не реєструє, веде себе ганебно, скільки ми до сільської ради не приходили. Обов'язково мусить бути поліція, патруль, в сільську раду ми не, нас не допускають. За перспективним планом, села Трацької сільської ради спочатку віднесли до Косівської об'єднаної територіальної громади. Такий висновок ухвалили на основі рішення сесії сільської ради. Михайло Тинкалюк – депутат Трацької сільської ради. На засідання голосував за приєднання до Косова. У нас є школа, у нас є три заклади культури, які діючі і в задовільному стані. І більшість людей, як я, моїх виборців, більшість за Косівський район і щоб ми увійшли в Косівське ОТГ. І тому я так голосував. Більшість я для людей приходив, яких я, мене обирали, і більшість люди ці за Косівське, щоб ми увійшли в Косівське ОТГ. Ми у телефонному зв'язку зв'язалися з іншою депутаткою Трацької сільської ради Любов'ю Пилипчук, яка на сесіях виступала проти Косівської ОТГ. От як вона прокоментувала нам своє рішення. Мого округу виборці хотіли і хочуть приєднання до Матиєвецької громади, оскільки ми бачили, як розвивається ця громада, які покращення є, відколи вступили прилеглі села, наші Кропивищі, Пилипи, Дебесло, Циганів, наскільки покращилися там умови життя людей, наскільки від Косова ми нічого ніколи не мали. Дороги там стали набагато кращими, там відновлювалися і клуби, і у школах. 12 червня за розпорядженням Кабміну населені пункти Трацької сільської ради приєднали до Матиєвецької громади. Таке рішення сільський голова Роман Яремійчук називає незаконним. Вони списки зібрали, але то списки фальшиві, розумієте? Як там 300 чоловік, це що вибрали, що там що незаконно, розумієте? Там і до 18 років, там які покійники в 14-му померли, у 16-му померли. Це є абсурд таке писати. По 2-3 рази писали людей. Ну ж, є, це списки є. Це я не зробив ті списки. Це їх адвокат підписував з оригіналом вірно, і його підпис там є. І суд прислав сюди. Такої ж думки і секретар сільської ради Роман Слободян. Каже, що таке рішення вигідне керівництву Матиєвецької громади. Матіївці – це є просте село, нічого нема, ні лікарні, ні військомату, ні соцсобезу, ні податкової, нічого, нема переваг. Все в Косові є. З Матиєвцями їхати в Матіївці, потім з Матіївці в Коломию їхати. Який резонанс? Люди не хочуть. Хто має машину, ці що з ініціативної групи, вони собі поїдуть. Люди, довідки, це все вони не поїдуть. Переваги дуже великі. І в районі ми залишаємося, по-перше, по-друге, буде статус гірськіше. Це дуже людям плюс буде, 20-25% буде пенсія, зарплата. Радник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Віталій Кресел у складі міжвідомчої регіональної групи був у Трацькій громаді та аналізував їхню інфраструктуру, надання публічних послуг та віддаленість їх від двох об'єднаних громад. І дійшов до такого висновку. Запропонували обом сторонам конфлікту, оскільки одні хотіли до тої громади, другі до іншої, щоб вони провели спільно з депутатським корпусом подворові обходи по всіх населених пунктах цієї сільської ради. І щоб визначили, куди більше населення тяжіє. Однак не було проведено таких подворових обходів. Тому, на жаль, рішення було вже прийнято Кабінетом міністрів. Ми доводили наше рішення і однієї сторони, і другої до уряду, для того, щоб вони могли визначитись. Ми запитали експертну думку виконавчого директора Асоціації розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття Ігоря Мельничука щодо вирішення проблеми Трацької сільської ради. Сільські громади, які є центром в селі, от, наприклад, так, то вони є більше орієнтуються і розуміються на рівні проблематики. Тобто, і ті громади, які затворені центром міста і навколо села, значить, там не завжди йде сприйняття вирішення проблем села,
з тим, який є фактично в місті. Ну, тобто ми відверто кажемо, це два різних світи, село і місто, це насправді так. І з цієї точки зору Трацька сільська рада і логістично, і з врахуванням рівні проблематики, яку я озвучив, має відійти до Мотивівецької об'єднаної територіальної громади. Галина Маріщин, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Прикарпаття. У Івано-Франківську четверо випускників навчальних закладів написали зовнішнє незалежне оцінювання із англійської мови на 200 балів. Ще двоє франківців отримали по 199. Про це сьогодні на оперативній нараді повідомила заступниця директора департаменту освіти та науки Наталія Микула. Щодо ЗНО із української мови, максимальну кількість балів не набрав жоден франківець. На жаль, місто Івано-Франківськ не має 200 бальників, але Івано-Франківськ має двох хлопчиків. Це учні ліцею імені Романа Шухевича, які мають 199 балів. Два хлопці в нас є. А 200 бальників ми маємо з англійської мови. Чотири. Місто Івано-Франківську. Так. А з інших предметів немає? З інших предметів наразі ще не маємо, тому що ще перевіряються два предмети – географія і хімія. Наразі це усі новини. В студії для вас працювали Василь Скрипка та Світлана Маас. Бережіть себе!